Це був тема лекції сьогоднішньої алгебраїчної мудрості. Мінімальний степень ідеалу співпадає з мінімумом степені функції базису групи.
які ми розглядаємо. Ну, про це минулого разу я розповідав, доводив цю теорему. Так? І принаймні от є один шлях, да, для, значить, визначення обчислення цього параметру. Це застосування парісів груп. Ну, у тих випадках, коли нас не цікавлять самі функції, да, найменшого степеня, що належать від дорогу, а тільки значення степеню у нас. Нам важливо знати, да, чому дає мені цей параметр. І не обов'язково треба побудувати хоча б одну функцію, да, степінь якої дає мені цього параметру. Є інший шлях до розв'язання задачі обчислення цієї мінімальної степені. Ну, про нього сьогодні взагалі далі поговоримо. Саме ну, цей параметр фактично, да, можна сказати, що ну, певною мірою, да, не зовсім строго, але цей параметр і є от алгебраїчною імунністю, да, функції певної. Ну, функції однієї з двох функцій, точніше, алгебраїчна імунність булевої функції, та буде визначатися це у термінах цього параметру, да, для ідеалу, і які будуються одно чи друго, там два ідеали, які будуються за даною функцією. Тому почнемо ось з цієї задачі, яку ми минулого разу розв'язували з застосуванням базисів Фрёбнера, як обчислити мінімальну степінь. А зараз інший шлях, дуже простий, дуже відомий, да, буде показаний до розв'язання цієї задачі. Так, і він, значить, цей шлях виявляється дуже зручним у тих випадках, да, коли n – число змінних, да, функцій, не є великим. Тобто, саме два, значить, можна усі два в степені n значень функції, да, що утворюється ідеал, наприклад, зберігати в пам'яті. Коли n є настільки малим, да, що два в степені n бітів пам'яті, да, або байтів пам'яті, слів, клікових, машин, да, вистачає для зберігання усіх даних. Ну, давайте, по-перше, значить, постановку задачі сформулюємо більш зручною для використання от методу, про який буде мовити. Нехай і ідеал не буде. І ми знаємо з вами, що тоді ідеал породжується однією функцією. Кожен ідеал у векторному просторі P породжується однією функцією. Нам буде зручніше розглядати цей ідеал, да, як анулятор певного ідеала, який теж породжується однією функцією. Тоді ідеал і завжди можна представити у вигляді як анулятор, да, ну, функції F і, наприклад, да, де F і це просто індикатор множини вигляді. Да. Де вигляд і нагадує множина, да, чіткує ідеалу і. Ну, тобто, от дві поки вектори товщини n, да, усі, і є певна кількість факторів, де функція f повертається на ситуаційну жінку f від i, f порівнює до нуля. Функція f визначається такою умовою, да? Це рівня нулю на множині вигляд і. Да. А тут, значить, не обертається до рівня нуля.
четвер буде збудований, як буде виглядати анулятор, ідеало породжений такою функцією F. Він буде породжуватися запереченням функції F. І буде складатися з усіх функцій, які обертаються в них саме тут. Тобто, якщо F породжує ідеал, і, то F дорівнює функції, яка є нулем, множенням V від I, і одиницею на доповнення. Заперечення F навпаки дорівнює одиниці, множенням V від I, і нулю на доповнення до неї. Якщо взяти індикатор цієї множини, то усі функції, що анулюють цей індикатор, і тільки вони, і входять до ідеалу і згідно з адміністерами, яку ми говоримо. Тобто для обчислення цього параметра, за допомогою методу, про який йдеться зараз, перше, що бажано зробити, потрібно, це представити ідеал у такому вигляді, тобто визначити цю функцію, F від T. Треба побудувати, якщо ідеал заданий за допомогою там, скінченої системи твірних, треба побудувати множину V від I, а за неї фактично побудувати цю функцію F від I.